координатор громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Андрій Попик каже, другий тур виборів міського голови минув без суттєвих порушень. Загалом процес прийому протоколів, процес підрахунку голосів і прийому протоколів територіальної виборчої комісії було досить швидко налагоджено. Ми спостерігали, що комісії здавались в територіальну в ТВК за 5-10 хвилин проходили. Андрій Попик додає, результати виборів були опрацьовані до 6-ї ранку, але не обійшлося й без конфліктних ситуацій. Були певна напруга на початку в 8-й годині, коли прийшла особа, яка є заступником міського голови на територіальну виборчу комісію, і заявила, що у одного з членів виборчої комісії територіальної позитивний тест на ковід. Голова Кам'янець-Подільської виборчої комісії Сергій Трасіух каже, інформація про ковід в однієї з членів виборчої комісії не підтвердилась. Я залишався на контакті із представниками поліції, які десь о 3-й годині привезли з Хмельницького, з реєстру хворих на ковід, людей привезли довідку, але прізвище тої довідки, яку вони привезли, і прізвище людини, члена комісії нашої, вони не співпадали. Загалом, каже Сергій Трасіух, на уточнення відправили протоколи з двох дільниць. Трапилася така несподіванка, просто не було печатки. Люди, ну, чисто механічно не поставили печатку, це людський фактор, а вже в уточненому протоколі ця печатка є. Сергій Трасіух каже, протоколи почали приймати о 9-й вечора, а закінчили о 5-й ранку. Результати виборів міського голови, за його словами, такі. Кандидат у міські голови Мельниченко Володимир Володимирович отримав 48% із хвостиком. І посідко Михайло Володимирович отримав довір'я наших кам'янчан, і він 58% і теж з хвостиком. Тобто різниця між двома кандидатами склала 4400 плюс-мінус голосів. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.